Уже понад 10 років Олександр Волинець розвиває сільський туризм, який називає своїм хобі. Сама ідея у чоловіка виникла під час відпочинку на лижному курорті в Італії. З тих пір він загорівся цією ідеєю. От тільки держава ніяк не сприяє підтримці такого виду діяльності, на відміну від європейського досвіду. Втім, пан Олександр жартує, що зараз принаймні ніхто не ставить палиці в колеса. Допомога з держави є, то що нас хоч не чіпають. Є країни, там навіть, допустим, хто живе в прикордонній зоні, як ми, держава допомагає, щоб, ну, держати ухо востро, як би говорити. Я вже не говорю про те, що вони виділяють гроші для возобновлення флори і фауни. Я изучав цей вопрос где-то буквально 6 років назад для того, щоб возобновити популяцію дрофи. І от, щоб войти в тендер, там, допустим, где-то 15 тисяч євро тобі Германія могла би дати, там очень колоссальное количество бумаг, которые нужно заполнить, которые ты не заполнишь никогда. Вот так он помогает нам держава. Наболілим питанням тут є і занедбані лижні підйомники. Саме тут кожен міг займатися спортом та розвиватися. Єдиний підйомник, де можна добратися з електрички одразу на підйомник, не добираючись другими там транспортними путями. Вона називалася «Сніжинка», називалася «Ужгород-Щербінь», вона стояла, потім люди покатаються і забирали їх назад. Це був єдиний случай, який могли від дітей 6-5-літніх і студентів, у яких постійно ні стипендії, ні бутерброда, просто займатися спортом і розвиватися. Ми лишені цієї можливості. Однак власник садиби не занедбав свого господарства. До того ж, походити закарпатськими лісами та помилуватися тутешніми краєвидами приїжджають звідусіль. А приїжджих туристів пан Олександр називає ніяк інакше, як гості. В основному це ті, хто полюбляє відпочити на природі від міського шуму. До прикладу, для всієї сім'ї програма передбачає 10-денний відпочинок. Можемо піти з палатками, подивитися, як звірі ходять там на водопой ночі. Мы можем посмотреть вот так лисицу в метре от себя. Мы можем пособирать грибы, мы можем пойти на рыбалку на форель. Мы можем взять, арендовать лошади, кататься. Мы можем покататься на квадроциклах. Мы можем собирать траву. Кстати, вот многие чехи, в основном группы людей, приезжают сюда собирать травы. У меня сушат, а потом через месяц забирают уже сушеные. А за харчуванням стежить батько пана Олександра Григорій Олексійович. Чоловік не тільки куховарить, а й збирає різні трави, а потім готує настоянки. За словами дідуся, дехто привозить сюди цілі пасіки. У результаті добувають рідкісний мед. Це вишньове. Дальше в мене з різнотрав'я, з ягодок я роблю. Наш хороший товариш привозить пасіку сюди. І ставить тут пасіку, вуликів 60. Бо цей мед дуже закарпатський з різнотрав'я дуже ціниться. І навіть от Юра наш, от дідушки привіз, бачиш, яке вони медове вино випускають. Туристка із Дніпра Любов Іванівна якраз повертається із прогулянки. Вже не вперше приїжджає на Закарпаття. Жінка розповідає, що ні за що б не проміняла відпочинок тут. Сюди після її розповідей стали приїжджати вже і її друзі. А перевага цієї садиби – туристи можуть зупинятися тут із домашніми улюбленцями. Тут, розумієте, дика природа. Я була і на озері Синєвір, і була, ну, скрізь, і в Межигір'ї була. А тут така от дика природа, що всі тут віддихають і душою, і тілом. І дивіться, і собака моя в горах набігається. Я тут дуже віддихаю, мені дуже тут подобається. Трави, ягоди, ви знаєте, що тут, отут 300 видів трав є. 300, тут більше, ніж 300. І тут навіть такі, що збирають і ягоди. І, ну, йдеш собі, віддихаєш.